Добрий ранок, любі наші друзі. Добрий ранок. Ви знаєте, несмотря на цю погоду, несмотря взагалі, ви розумієте, ну я не хочу, ви ж знаєте, що в мене канал позитивний, я не хочу говорити про політику, хоча в душі я все бачу, я все чую і, повірте, душа в мене кричить. Ну я завжди говорила, що нам треба жити, нам треба йти вперед, нам не треба опускати руки, тому що наші мислі матеріальні. Дивіться, дивіться на цю думку. В душі камінь, но права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Говорила, говорю, буду говорити. Наші мислі матеріальні. От якщо ви собі придумали, що буде плохо, воно буде плохо. Я коли за цей зуб не забуду ніколи, коли я придумала мамі, що болить зуб, і він мене почав дійсно боліти, я думала, щоб я пішла в школу на ту контрольну, отримала двойку, отримала б різкої по страці, поплакала б, ну не болів би мене зуб. Зуб – це саме страшне. Добре утро. Так, да, поки два, поки це, от получаємо тортики всі разні. Той де копчений, той де вялений. Копчений 1100 гривень за кілограм. Так що, любі мої друзі, тортики получають, люди йдуть, розумієте, тому що вони вкусніші. Вони найвкусніші. Разниця той ідеальний, той копчений. 1100-1500 гривень за кілограм обалденно вкусних тортиків. Шишу? Скажу, хочеться ж швидше. Лапочка. Не психуй. Не спіши, впереді паровозик. Не спішила потусі мене. Так, Любочки, наш Костик все хоче бити. Лапочка, ми йдемо, дивися. Тьоп. Право. Ну, так. Знаєш, люди мої, ну що, отримали пиріжки, ліпешки. А це хто? А це Кость, диви, який маленький. Диви. Класний? На один зуб. Тебе неплохий зуб, зайчик. Любочки мої, оця вся красота, вона як і стоїла, так і стоїла 1500 гривень за кілограм. Подивіться, лодочки. Це в мене лодочка. Лодочка. Ти пливи, пливи, моя красунька. Комусь ротик свій хорошенький, бо ти вкусна-вкусна, вкуснітю. Кость, ти знаєш, я співати вже почала? Я вже артистка. Погоріло театр, опери і балети. Так. Так, любі мої, ну це все хорошо, дивіться, получили. Квадратик, нове названня, квадратик, лодочка і кружечок. 1500 гривень за кілограм. Потім подивіться, восьминожки є, дивіться, восьминожки, вони взагалі просто прекрасно. По-перше, він невисокий, по-друге, він хорошо ріжеться, а в-третіх, він дуже-дуже вкусний. Ціна його, по сьогодні, вони в мене тут, ціна його 1500 гривень за кілограм дуже вкусного пірожка. Подивіться, це йде з креветочкою, з форелечкою, це йде чисто креветочний. Тут йде мікс, як такий, знаєте, мікс. Отут тут йде, допустимо, і форелечка, і палтус, і мерлін, і креветочка, є все. Потім. Це, як Борисовна каже, як ти кажеш на нього? Кіноскоп чи хто це такий? Колейдоскоп. Колейдоскоп. Ні, а тут нема форельки, тут тільки це форельки нема, і тунець і палтус. Тому що багато питали, хочемо тунець і палтус. Ви розумієте, у вас такі, якщо є якісь побажання, ви говоріть, ми все вам відправимо. Потім, значить, це 1500 гривень за кілограм і це 1500 гривень за кілограм. Ціна на нього не мінялася. Дивіться, він йде у два ряда, я думаю, на сьогодні нам хватить поработати, тому що, дивіться, він просто супер вкусний, взагалі. Ну, він дійсно вкусний, пам'ятаєте, він, дивіться, вялений. Це немаловажно. По-перше, вялений, він і полезний, розумієте? І рибки багато не з'їсиш. Він, допустимо, такий шматочок взяли, так? Да? В ротик положили, з картошечкою поїли. Приємного апетиту. 098-493-0776. Ніякі карточки на телефоні, на Вайбері я не виставляю. Дівчатки мої. Карточку і суму я даю тоді, коли на вайбер приходить мені повідомлення. От ви мені зробили заказ, я його посчитала, я вам скинула карточку. Карточка Тарасюк ФОП, другої карточки в мене немає, щоб ви знали, що другої немає і поки бути не може. Якщо якась друга, я вам все скажу. Так що, любі мої, заказ тільки на вайбер 098-493-0776. Ніяких карточок я ніде не указую, говориться пошти в кожному ролику, люди запам'ятайте, тому що дуже багато шахраїв, дуже багато подільних страничок. У мене вона одна і там, і я одна, Борисовна Трофімович. Отака красота, 1500 гривень за кілограм. Це обичний рулетик, він іде вялений, він іде дуже-дуже вкусний, він іде, ну, ви розумієте, він дуже, дивіться, тут іде форелічка, тунець і палтус. Потім, любочки мої, йдіть до мене. Получили мідію з лимоном і без лимона. Ціна її 200 гривень за полкіло. Потім отримали отакий мікс, дівчатки, 350 гривень за полкіло. Сьогодні утром дали мені 20 донайків, ну, звісно, поки ми до роліка дійшли, ми трошки продали отаке відеречко 500 гривень, на кілограм іде 4 штучки, рибка дуже-дуже вкусна, широка спинка. Там іде 4, коли геть крупна, то йде 3 штучки, ну, в основному 4 штучки на кілограм. Отака лодочка 500 гривень. Но сьогодні це їдалечка 20 коробочок, і її немає. Но вроді би завтра вона повинна у мене бути. Ілі сьогодні ввечері, ну, я обов'язково зроблю ролик. Значить так, ліща немає без чешуї.
Дунайчики залишилися, ну зараз там на заказнику, я її віддаю. Малосолки немає? Малосолки немає, є дунайка, є мідія, є мікси, є рулети, торти, цвіти. Борис, а ти подивися, диви, а ну оце я, оця картиночка в мене. Саша, от дуже, ви подивіться, які в мене діточки. Подарунки є, а цвіти будуть стояти, ще знаєте, от коли цвіти подарені від душі, вони будуть стояти в мене ще, наверно, знаєте скільки? Ну, дуже довго, тому що коли від душі, то воно від душі. Любимо її. От так само я від душі вам говорю, що в мене товар дуже вкусний, дуже смачний. 0,98, 4,9, 0,776. І оця вся красота. Її багато, на дивіться, 2, 4. Ну, вони, бачите, ми так по два їх лежили, тому що нема де вилажувати. Дивіться, щоб вони були красивенькі. Ви подивіться просто на цю красоту. Дівочки мої милі. І саме головне, він вкусний, вкусний, вкусний. Добрий день. Діває другі перчатки, стає з другої сторони. Тому що ця сторона, Борис, не покажи, у нас все. Тортики, піроженки, рулетики, пиріжки. Там у нас мідії, мікси, дунаєчки трошки. Подивіться, Борис, ми давно не говорили про наші баранчики. Дівулі мої, ви, напевно, забули, що в мене є два кусочка ковбаски. У мене вони лежали на столі. Я вам хочу розказати, які вкусні вони. Дівочки, баранчики – це мілкі-мілкі сервіла. Ціна його 600 гривень за кілограм. По-перше, він дуже вкусний. Він йде, Борис, вона вже геть і ножика мені приготувала. Дивіться, оце не чиститься. Я колись думала, що воно чиститься. Чисти. Ну, що ж. Зараз тихо. Вона дуже плотненько ріжеться. І вона, дивіться, вона от в розрізі, подивіться. От вона в розрізі йде. Вона дуже-дуже вкусна. 600 гривень за кілограм. Дівочки, вона, по-перше, вона така, знаєте, от нейтральна ковбаса. Не солена, не перчена. От просто ви кусочок урізали. Посмакували і все, навіть на бутербродики. Потім трошки дополучили, сьогодні ми мало дали, не знаю, це вже посилка, це вже починаємо збирати посилки. Дивіться, ми отримали сьогодні, я вже на яскосок все ріжу, так, отримали. І отримали фелічо. Фелічо вона йде 700 гривень за кілограм, вона йде, дивіться, остренька. Якщо вдруг ви любите остреньке, значить берете фелічо. Якщо ви любите крупне сало, ви берете отаку, тому що вона і та вкусна. 600 гривень за кілограм, 700 гривень за кілограм. Ну, любі мої, не забувайте, що правда, баранчик. Звісно, колбаски ми... А, є чорний, покажи, Борисе, колбаси у нас вибір невеликий, ми продали вчора дуже багато колбаски. Чорний сервілачик, щоб ви знали, він стоїть 350 гривень за кілограм, він дуже вкусний. А, дівочки мої, ви ще забули про ці палички. Ви щоб знали, як я їх... Це мої самі любимі, дивіться, я взагалі їх люблю. Це йде коніна, вона йде 600 гривень за кілограм, дуже-дуже вкусна. Так що, дівочки мої, давайте, два кусочка бара. Я його, знаєте, вділа б як на місто. Але ви представте, що мені зараз напишуть. Мама! Не хочу, щоб моя мама читала, як боліло її серце. Любі мої. Так що, я б їх повішала на вуха, я була б боїння. Любі мої, баранчики 600 гривень за кілограм. Сьогодні, дивіться, тортик є, баранчик є, рулетик є, світулька є, Борисовна є і Трофимович є. Цілую, люблю, обнімаю. Закази всі на вайбер. Любі мої, от остров, от Віолетта, йду. Махають. Добрий день. Добрий день, мої любі, добрий день. Не смотря на цю погоду, оця богиня прийшла. Дівочки, Світуля, оці ботинки є? Ні. Як ні? Тільки білі. Білі? Будуть білі. Ага, от вони. Ціна. 1000 гривень. Подешевіли. Так. Чому я брала дорожче? Ну, тому що ти чорні взяла. Люба моя, красуня моя. Юлічка, а чого я в тебе їх взяла дорожче в тому году? А можна я їх сніму візьму сьогодні? А вже нема? Дівочки, вони обалдень. Так, сумочку я вам утром показувала? Показувала. Світуля, тобі закажуть все є. Так, де ті красні тьопочки? Де? От, Світуля, от. Давай, покажи, покажи, що ти держиш. А це тобі. В смислі мені? Мені надо? Підсумку ту, що ти купила. Ну, Світуля, вчора. А що це? Да, я б сьогодні хотіла, я вчора прийшла дому. І чотири собаки, Юлічка, чотири собаки, Сереж. На мої білі кросівки, дівчатки. Я щоб вас себе вчора показала, ви б сказали на мене свиня. Ну, значить, так і буде. Так, давай покажу красні вам. Тільки включила? Да. Я не кричала, не. Цвіт, іди сюди. Дівчатки мої, значить, дивіться, це я вчора міряла світ? Ні, от ці ти міряла вчора. Покажи. Ну, ти теж дуже класна. Дівчатки, я вам хочу сказати, дивіться, дуже немаловажно, я от говорила. В кого проблемна ножка? Не то, що проблемна. По-перше, вони на любу ножку. Но, якщо, знаєте, в людей ото вилазить косточка, да? Ілі високий підйом, широка нога, вони тягнуться. Як ото, знаєте, як... От я, допустим, на мене, мені подобається якесь платічко, да? І воно мале, але воно тягнеться. Дівочки, я отако, хоп, оділа. А як потім буде результат на ліцо? Да, ну, головне, що я оділа. Дівулі мої, оці капотульки, вони творять чудеса. Дивіться. Оці я вчора взяла світки, вона просто, вона, у неї от 41 розмір світка, полний. Значить повний 41. Дівулі, вони обалденно класні. Я вам зараз до їхні ножки. Ну це не то, що скільки ціна ця світка?
Ті 700, ті 650. Дивіться, 650, 700. Дівчатки, по-перше, впереді весна. Що треба нам на нашу красиву ножку? Оділи білі тупочки, взяли сумочку. Юлечка, ми співаємо? Уже ні. Що, ти опять включила? Да. А до яка ти без? Я хочу мірати, Світуль, що я хочу... Даю, давай, 39-й, Світуль. Держи. Я хоч, ти держи, ти хоч в носках чи без носків? А, я сюдячу. Світулька, боже, дівчатки, ви ось прийшли, вас зули, ви пішли. Дивіться, я ось взуваю на свою ножку, дівчатки. Просто босі, босі. Кстати, Світуль, а, дай мені тьомні, я щас мамульки свої передам. Чорні? А мамульки які розміри? Я хочу сказати, що не тільки не треба чорні, сірі можна. У моєї мами 39-й, у неї повний є, розмір. Є. А ну другий цвітаки на другу ногу одягаю. Давай. Давай білий. Давай, дівчатки, я просто їх озулась, забула. От повірте мені, у мене дуже проблемна ножка. У мене високий підйом, широка нога. Це немаловажно. Якщо у вас, ну, да, допустим, там обичний підйом, ви влізете в любу обув. Но дівчатки, які страдають з високим підйомом, широкою ножкою, і коли, боже, це взагалі боса, Світа. Да, да. Дівчатки, повірте, що я боса. І тим більше 700 гривень, дівулі, весна. Наше нам ото казати фердіперцеві бути. Вот, озула, штани вділа, кросовки вділа, спортивні вділа, пішла. Приходьте, так, любочки мої, дивіться. Я сьогодні оберіть, дивіться, мамі взяла ось ці тапочки. Дівочки, у мене, знаєте, як мама, вона, я кажу, мама каже, мам, не треба, кажу, мам, в церкву ось, тобі згинатися. Вона, знаєте, як, ну, мама, вона у мене молода жінка, вона всю життя буде моя мамуля молода. Але, знаєте, все одно, Костик, іди, дівочка, що там. Я взяла оці тапотулечки, дівочки, вони просто, ну, вони не то, що вони от вівзули і забули. Дівулі, якщо у вас проблематично такого, іди лопаночкою, чесно, ну, одним словом, вони удобні, все. Потім, дивіться, взяла манюні. Дивіться, які кросовочки, дітські кросовки, дівчатки. Отакі дітські кросовочки, вони ось як пушиночки. Ви розумієте, у Віолеті можна підібрати абсолютно все на всю ножку. Нема проблем. Високий підйом, широка нога, вузенька ножка, ви все там підберете. Дівчатки, повірте, ви коли прийшли, вас 15 разів перезують, 20 разів узують. Потім, дивіться, це мені, це під сумку я взяла, а це взяла папі і братіку, дивіться, отакі ось. Дівулі, вони, ну я не знаю, ну просто дивіться, він, ну я не знаю, ну пушиночка. Дивіться, вони йдуть розмір, якщо у вас 43-й, ви берете 43-й. Я кажу, мам, який у папи розмір? 42, убрай, Вовки 43. Я взяла 42 і 43. Ось ходити. Боже, просто взули і забули. Так що любимо, Віолета творить чудеса. Обув на всю ножку.